Від мрії до реалізації. 14-річна франківка Анастасія Чижик планує відкрити кравецьку майстерню з виготовлення екосумок. Свою ідею дівчина розробила під час навчального курсу з бізнес-планування і представила її на відкритій презентації. Шиючи такі торбинки, каже школярка, вона хоче не лише заробляти, а й сприяти зменшенню сміття і очищенню довкілля. Пластмасові пакети, які видають завжди на касі, я пропоную замінити на екологічні шопери. Вони малогабаритні, місткі, стильні, багаторазові та екологічні. Це ідеальна заміна, тому що все ж таки потрібно бути свідомими мешканцями планети. Це не буде відкрита майстерня, тобто кравчиня шиє шопер, а ми продаємо цей шопер на платформах Instagram, Facebook, OLX, Шафа та TikTok. Люди заходять і купуються через інтернет. Ідея виникла на основі того, що, по-перше, онлайн набагато зручніше щось купувати, порівнювати ціни, вибирати та моделька, яка підійде особисто для людини. Крім того, так як це мій перший проект, онлайн набагато дешевше, ніж знайти оренду приміщення, платити людині, яка це працюватиме. На перспективу, так, ми обов'язково відкриємо свій фізичний магазин в місті, але почнемо з інтернету. Ще одну ідею презентувала переселенка з Маріуполя Тетяна Васильєва. Жінка планує відкрити в Івано-Франківську тематичне кафе, наповнене атмосферою рідного міста. У кав'ярні жінка хоче розмалювати стіни з пам'ятними та важливими місцями Маріуполя, аби відкрити та показати іншим душу її міста. Я хочу показати, яким гарно було наше місто до війни, тому що не всі його бачили, асоціація йде тільки з містом про воєнний час, а я хочу показати, яким воно було гарним і атмосферним саме в мирний час. За останні роки наше місто дуже змінилося, воно стало дуже гарним. У нас крутезні парки, у нас обладнали прибережну зону, пірси, прогулянкові зони, реставрували наш драмтеатр відомий, зробили пішохідні зони, у нас є башня «Креативний простір Маріуполя» та культурний центр. Дуже багато фішок і гарних міст. Організувала навчальні курси з бізнес-планування «Молода просвіта» в межах проєкту «Емпатія, підтримка, інтеграція». А все задля того, щоб допомогти вмотивованим людям зробити перші та успішні кроки у бізнесі. Наша організація лише сприяла розробці цих бізнес-планів, навчанню, як їх розробляти. Нашим проєктом не передбачена фінансова підтримка, але ми хочемо всіляко сприяти для того, щоб ці проєкти знайшли свою підтримку у потенційних донорів, інвесторів чи партнерів. І, власне, тому ми сьогодні робимо цю відкриту презентацію, аби про ці проєкти почули. Адже на сьогодні є тенденція така, коли різні донорські організації і різні інвестори підтримують внутрішньо переміщених людей і тих людей, які опинилися в кризовій ситуації через війну, яка сьогодні триває. Загалом під час навчання учасники розробили понад 10 успішних ідей. Серед них також відкриття IT-компанії та розробка сайтів, створення екологічних іграшок для дітей і виготовлення меблів. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.